Вітаємо на Інтері, в ефірі «Денні новини». Говоримо про головні події першої половини четверга. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. На сході країни без втрат. Найгарячіше було на Луганському напрямі. На Світлодарській дузі окупанти вели вогонь з мінометів. Як і раніше, неспокійно в районі Авдіївки. Загалом за добу 18 ворожих обстрілів. Військові зафіксували безпілотник над Травневим і Гладосовим. Днями ці села перейшли під контроль України. Пожвавлення найманців українські військовики пов'язують із ротацією у їхніх лавах. Однак запевняють, за лінію розмежування окупантів не пропустять. Мої колеги розкажуть докладніше про ситуацію на сході. З Російської Федерації їм прислали підкріплення в виді коректировщиків і операторів-наводчиків. Тобто командирів підрозділень, мінометних, арт-батальйонів і тому подобне. От і активація пішла у них. Окупанти побоюються наступу Збройних сил України на Світлодарській дузі. У них паніка через реальну можливість втратити окуповану Горлівку, пишуть інтернет-ресурси бойовиків. Наші поки що стоять і спостерігають. На Донецькому напрямку у Пісках бійці отримали нові великокаліберні кулемети. Ефективність її на п'ятерочку. Ми отримали достатньо кількість таких утесів, благодаря от таким от примочкам, как планка Пікатіні, сошки, приклад, регулируемый монопод, новому дульнику. Отдача гасится практически полностью. Ну и как огневое средство против пехоты, против легкобронированной техники. Отлично. Прицельно, кучненько можно насыпать. Поки що команди вперед немає, скажеться боєць з позивним Філіпич. По нам стріляють, дають команду, ми даємо відповідь. Нету, сидим терпимо. Іноді двігаються, але сам не стріляєш. Анастасія Старовой, Геннадій Вивденко, Євген Похольчук. Новини телеканал «Інтер» з Донецької області. Річницю розгону студентської акції, який дав початок Революції Гідності, вшанували напередодні в центрі столиці. Уночі під стелою на Майдані зібралися учасники подій чотирирічної давнини, коли беркутівці жорстоко придушили акцію на підтримку євроінтеграції. Ну а ввечері серед містян столиці пройшла хода. Спочатку до адміністрації президента, звідти до Міністерства внутрішніх справ. Люди вимагали від влади розслідувати злочини проти Майдану, за які досі майже ніхто не покараний. Не минулися без сутичок. Як повідомляють, коло будівлі МВС четверо учасників ходи спровокували силовиків, а ті розігнали акцію. Антикорупційне бюро звинувачує Генеральну прокуратуру та СБУ у зриві спецоперації НАБУ. За словами Артема Ситника, силовики розсекретили їхнього співробітника під прикриттям, який перевіряв імовірні корупційні схеми у міграційній службі. Сьогодні керівники ДМС дали з цього приводу брифінг, а очільники НАБУ і антикорупційної прокуратури пішли на зустрічі з генеральним прокурором Юрієм Луценком. Чим закінчиться ця історія, дізнаєтеся вже у вечірньому наступному випуску новин. 750 тисяч на гуманітарні проекти в Україні збирається дати Німеччина. Про це повідомили в німецькому посольстві. Гроші підуть на психологічну та соціальну підтримку людей, які постраждали від конфлікту на сході України. Їхньою реабілітацією займатиметься Мальтійська служба допомоги, яка своєю чергою виділила 400 тисяч євро власних коштів. Фінансування надходитиме впродовж 18-го та 19-го років. Закон про зміни до закону про державний бюджет підписав президент. Йдеться про кошторис на поточний рік. Зміни, зокрема, передбачають збільшення витрат на пільги та житлові субсидії населенню. Це для оплати житлово-комунальних послуг, а також медична субвенція, аби своєчасно виплатити зарплати медикам. Два місяці минуло після вибухів на військовому складі біля Калинівки. Тоді снаряди пошкодили 1500 будинків, і найбільше в селі Павлівка. Чиновники пообіцяли відремонтувати їх до початку зими. Тож в останні дні осені наші журналісти перевірили, чи дотрималися обіцянок посадовці. Результати перевірки далі. Невозможно вже в хаті сидіти ці холодні. Зайдіть, подивіться, як ми живемо. Невозможно вже. Людмила Васильівна показує свою хату. Через вибухи повилітали всі шибки. Два місяці жінка чекає на нові. Тим часом на вулиці уже мінус, а в будинку максимум 10 градусів тепла.
Плиту вимкнули через те, щоб було тепленько. Із 4 кімнат будинку жити можна лише в одній. По всіх стінах тріщини. За 2 місяці вдалося відремонтувати лише дах самотужки. Шифер, спасибі, волонтери дали безкоштовно. Вчора я спілкувалася з бригадиром нашим. Він сказав, що десь то там вже вікна десь на підході. Не знаю, кожної неділі, коли не дзвоню, він каже, недільку почекайте, з недільки будуть. У сусідів ситуація подібна. Двоє вікон на кухні поставили і в комнату троє. Нам ще троє вікон. Кілька вікон поставили Валентині Петрівні. Донька жінки розповідає, вікна поставили не всі, адже після вибухів частина помешкання в аварійному стані. Тож якщо почнуть ставити вікна, частина хати просто обвалиться. Якщо його негайно за нього не взятися і не відремонтувати, то воно точно впаде. Потолок теж пішов, бачиш, що скоро почне падати. Краща ситуація у школі. Там уже всі вікна замінили, покрівлю відремонтували, радіє директор. Тож навчання йде за планом. Місцева влада каже, роботи ще багато, а ремонт іде повільно через бюрократію. Вирішили питання по дахах. Вони практично закриті на 99%. Забезпечили людей шифером. Є процедура по законодавству, яку ми маємо проходити. Для того, щоб можна було встановлювати вікна, потрібні були кошти. Кошти були в нас на рахунку, але потрібно було відповідно пройти процедури. Загалом у Калинівському районі встановили вікна у 60% усіх будинків. Ремонт решти влада обіцяє закінчити до січня. Нагадаю, раніше запевняли, зроблять усе до зими. Магда Кривов'яз, Наталія Савченко, Даніель Косаковський. Новини телеканал Інтер. Ідемо далі. Журналістом може стати будь-хто. І без того поширену в нашому суспільстві думку підтримали ділом представників однієї з громадських організацій. Ставши її членом, кожен усього за 500 гривень може отримати посвідчення журналіста. Чи нормально це взагалі? Таке питання поставила Поліна Спасенко. Щоб стати власником журналістського посвідчення, освіта не потрібна. Жодна, принаймні, якщо вірити ось цьому сайту. Достатньо лише бажання і 500 гривень. Це разовий внесок, щоб стати членом громадської організації. Журналістське посвідчення надається на додачу до членського квитка. Гроші переказують банківським платежем, документи надсилають поштою. Жодних співбесід та особистих зустрічей. Досвід роботи взагалі нікого не цікавить. Найбільша небезпека, що це посвідчення офіційне може купити будь-хто. Щороку перед виборами ми бачимо, як створюється рога і копита, якась газета реєструється, яка видає масове посвідчення, продає, і ці посвідчення потім використовуються там тітушками, які можуть блокувати виборчі дільниці, які можуть зривати ці вибори. Посвідчення журналіста відкриває перед його власником певні можливості. Наприклад, дозволяє придбати травматичну зброю. А ще людина з прес-картою може потрапити на ту чи іншу подію державного значення, куди звичайного громадянина просто не пустять. Цей інцидент трапився у липні 2017-го. Молода напівоголена жінка увірвалася на церемонію підписання угоди про культурне співробітництво між Україною та Білоруссю. На захід, що відбувся в адміністрації президента, вона потрапила завдяки посвідченню журналіста. Щоправда, як з'ясувалося згодом, воно було підробне. Громадська організація «Журналісти проти корупції» видає справжні посвідчення, бо мають статус засобу масової інформації. Львівська журналістка Юлія Лавришин зацікавилась цими антикорупціонерами. Вона провела власне розслідування і з'ясувала, що засновник ГО Сергій Кот має кримінальне минуле. У 2015-му його визнали винним у шахрайстві. Був причетний до фінансової піраміди МММ. Вони зареєстрували десь близько 90 людей, там були абсолютно різні суми, від 150 чи 160 гривень і до кількох тисяч гривень на загальні збитки потерпілих, здається, понад 134 тисячі були. Нікому гроші не повернулись. Сергій Кот свого минулого не цурається. Навпаки, каже, що саме знайомство із системою правосуддя надихнуло його на створення нинішнього проєкту. У тому, що видає посвідчення журналістів людям без жодної публікації в пресі, не вбачає нічого поганого. Закон про засоби масової інформації вказує, що журналістом може бути творча людина, яка займається збором, обробкою та публікацією матеріалів на замовлення редакції або за власним бажанням. До нас вступають люди, як правило, зараз на сьогоднішній день в більшості це громадські активісти. Натомість медіаексперти сумніваються, чи справді такі журналістські посвідчення не використовуватимуть для маніпуляцій, підриваючи тим самим довіру до фахових журналістів.
У тебе є корочка, от представився, там завів розмову з представником влади, і вже там можна пробувати вирішувати якісь питання. Свої особисті, якісь контакти зав'язувати, може щось лобіювати. Журналістських посвідчень громадська організація розповсюдила вже близько 300 і продовжує активно їх роздавати. Поліна Спасенко, Максим Чеблін, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Гарна, нова і безпорадна. Поліція Дніпра не має бензину, аби виїжджати на виклики. Патрульні змушені ігнорувати звернення городян. Іноді, щоправда, вони заправляють автівки власним коштом. У чому причина, з'ясовували наші кореспонденти. Це відео патрульні зняли напередодні увечері. Переслідували грабіжників за орієнтуванням, але раптом машина заглохла, скінчився бензин. Пріус заправляють зі звичайної пластикової баклажки. Ми взяли на 100, там вийшло 3,5. Виходить, сука, 2 собі, 2, вийшло 1,5 вам. Ну, якраз до бази доїдемо. Фото зі сторони, будь ласка. Я тебе прошу дуже. Фото. Або знімай відео. Відео знімається. Знімається, так? Да? От реформа, ребят. Паливну кризу у патрульній поліції Дніпра та скорочення видачі бензину з 10 до 5 літрів на чергування підтверджує активіст Віталій Санжаков. Йому про це розповів один із копів за умов анонімності. Порою бензину дуже сильно не вистачає. Ну, приходиться как-то викручуватися. До визову не їдемо, так і говоримо. Нету бензину, к сожалению, поїхати не можемо. Руководство, само собой, сокращає автомобілі, щоб залити хоча б по цих 5 літрів в автомобіль, який буде виїжджати на район. Через брак бензину на патрулювання виїжджають лише 30 машин зі 100, і це на місто мільйонник. На початку зміни поліцейським видають талони – один на кілька машин. Заправляються по черзі. Либо 10 літрів на 2 машини, либо 20 літрів вони розбивають на 4 машини. 5 літрів – це 70 км пробігу максимум. Тобто на даний момент патрульна поліція стоїть на місці. Наша знімальна група застала кілька пріусів на одній із заправок. Сюди вони заїхали перед виїздом на зміну. Побачивши камеру, поліцейські не поспішають заправлятися. Не кажуть і про брак бензину. Без коментарів. Є прес-служба патрульної поліції в місті Дніпропетровській. Ви можете уточнити будь-яку вас цікавлячу інформацію. У прес-службі міського управління поліції за коментарями відправляють до столиці. Департамент патрульної поліції місто Київ. Проблеми з бензином насправді існують, каже Денис Баранець, експерт Прозоро. Він вивчив дані про закупівлі пального за останні місяці. Обласне управління Нацполіції на весь автопарк поліцейських і патрульних купує близько 8 тисяч літрів бензину. Обсяги, як і суми, мізерні. В сентябрі 200 тисяч, в октябрі 100 тисяч, в ноябрі 200 тисяч. Ну, похоже, як на сухому пайки держать фактично патрульних. Патрульним обіцяли, проблему вирішать до кінця листопада. Тепер нові терміни – до кінця року. Коли зміниться ситуація, незрозуміло. На сайті Держзакупівель вже другий місяць висить оголошення про тендер на купівлю пального – більш ніж на 5,5 мільйонів гривень. Щоправда, охочих продати поліцейським бензин поки що немає. Олена Мендалюк, Наталія Савченко, Євген Куденцов. Новини телеканал «Інтер Дніпро». Плавання по підлозі вже 3 роки змушені навчати такого дітей в одному з басейнів Миколаєва. Босковий спорткомплекс в аварійному стані. Численні звернення батьків до різних інстанцій результатів не дають. У ситуації розбиралися мої колеги. Ярославу 8. Плаванням займається нещодавно. Мріє стати справжнім спортсменом. Але всі вправи змушені відпрацьовувати у залі. В коврики не нравится. Хочется в бассейне плавать. Я хочу участвовать в олимпиадах и в соревнованиях. Таких, як Ярослав, що опановує плавання на підлозі, близько 100 дітей. А все через те, що басейн у аварійному стані. Будівля стара. Звели її ще за радянських часів. 3 роки тому почала осипатися стеля. Споруду закрили на ремонт. Стелю начебто полагодили, та от почали тріщати стіни у самому басейні. Снаружи ми можемо бачити, якщо уважно присмотритися, є тріщина. Ну, опять же, це ми так предполагаємо, що дана тріщина є причиною протікання води наружу. Якщо тріщину не ліквідувати, під тиском води вона може збільшитися. А якщо всередині будуть люди, не виключено, що наслідки будуть вкрай трагічними. Якщо спрогнозувати плохий сценарій в випадку розрушення наружної стіни, то падіння людини з такої висоти буде не просто опасне, а може привести до летального ісходу. Це єдиний басейн на весь Інгульський район із кількатисячним населенням. Займатися плаванням просто ніде. Тож дітей доводиться возити в інший кінець міста. Батьки зверталися до місцевої влади та директора заводу, якому належить басейн. Але відповіді так і не отримали.
обратились с обращением, с просьбой все-таки разобраться в сложившейся ситуации, прояснить, почему серьезные руководители не могут раз и навсегда завершить ремонт в этом бассейне. Керівництво басейну каже, вже знайшли компанію, яка має провести експертизу тріщини та надати свої висновки. Що робити далі? От тільки коли приїдуть спеціалісти, поки що невідомо. Тож, схоже, дітям і надалі доведеться плавати на підлозі. Ольга Теребинська, Сергій Ігнатенко, Ігор Попов. Новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. За 9 років в Україні не лишиться жодного інтернату. Всіх дітей мають виховувати в сім'ях. Так задумано реформою Відміносвіти. Та що робити із закладами лікувального типу, в яких тимчасово живуть хворі діти? Наша знімальна група побувала в одному з таких. Микита з Миколаївки, Донецької області. У Бориславський санаторний інтернат його відправили батьки підлікуватися. У хлопця проблеми з жовчним міхуром. Тут він уже другий рік. Кожен день п'є лікувальну мінеральну воду і ходить на процедури. П'ємо. Раз за скільки? От тобі на скільки кажуть пити? Три рази в день. Подобається чи не дуже? Не дуже, так є. Просто із запахом. А тут учні санаторної школи-інтернату лікуються кисневою піною. Суміш трав, фітотерапія, яка складається із 12 різних трав, плюс сік і плюс корінь солодкий. Унікальна технологія насичення їжі киснем допомагає підвищити імунітет і зміцнити організм. В інтернаті 200 підлітків. Усі приїхали лікуватися від шлункових хвороб. Частина приходить тільки на процедури, решта живуть в інтернаті. Ми маємо таку розроблену карту ефективності лікування дитини протягом року оздоровлення її. І ми заносимо всі ці дані і назначаємо індивідуальний план лікування дітей на один семестр. І потім повторно на слідуючий семестр. Що буде з інтернатом після реформи освіти, керівництво не знає. Переформатування закладу тут побоюються. Адже якщо у школи заберуть статус інтернату, їхні послуги можуть стати платними. У нас, от що говорить статистика, до 90% дітей мають проблеми з органами травлення. І ні одна сім'я, якою би вона не була матеріально забезпеченою, вона не зможе дати дитині те, що ми даємо тут. По-перше, п'ятиразове харчування дієтичне, це є п'ята дієта. По-друге, мінеральна вода, киснева пінка, оцей комплекс. Поки що для перебування дитини в школі-інтернаті досить направлення і рекомендації лікарів. У Міносвіти запевняють, закривати санаторні заклади не збираються. Але до таких шкіл-інтернатів є зауваження. Навчання у цій школі і отримання відповідного лікування. Це не більше одного року. Але, як правило, як практика засвідчує, що діти перебувають там і більше часу. У Львівському департаменті освіти кажуть, Бориславський інтернат перевіряли. Там дійсно навчаються лише хворі діти. Зауваження Міносвіти пообіцяли врахувати. Там є справді багато дітей самого міста Борислава, самої Львівської області. Я думаю, що ми звернемо увагу директору щодо оновлення контингенту і залучення до цієї школи дітей за меж Львівської області. Але навіть якщо доведеться відмовити хворим дітям, які вже отримали частину терапії у подальшому проживанні в школі-інтернаті, заради того, щоб туди потрапили інші, які потребують лікування, доступ до процедур та лікувальної води у них ніхто не відніме, пообіцяли чиновники. Наталія Савченко, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер», Львівська область. Далі повідомлення з-за кордону. США готує довгий список санкцій проти КНДР у відповідь на останні ракетні випробування. Про це заявив американський держсекретар Рекс Тіллерсон. Обмеження стосуватимуться фінансових установ. Запровадити санкції проти Пхеньяна пообіцяв і президент Дональд Трамп. А постійний представник США в Раді безпеки ООН Нікі Гейлі закликала Китай не постачати до Північної Кореї нафту і попередила, якщо справа дійде до війни, північно-корейський режим буде знищено. Для миру на Корейському півострові слід припинити спільні військові навчання США та Південної Кореї. Про це заявив глава КНР Сі Цзіньпін у ході телефонної розмови з Дональдом Трампом. На його думку, лише денуклеаризація КНР недостатня. Підхід має бути двобічний. Китайський лідер також висловив бажання підтримати контакти з усіма сторонами конфлікту, а ядерне питання владнати мирно за допомогою переговорів.
Міждержавну холодну війну передбачають у НАТО. Про це йдеться в останньому звіті Альянсу. Усе через посилення військової потужності Китаю та Росії і можливостей самого НАТО. За прогнозами аналітиків, це призведе до політичного протистояння країн у військовій галузі. Навесні Альянс обіцяє опублікувати доповідь про те, як реагуватиме на виклики. Кореспондентів російського телеканалу Russia Today позбавили акредитації у Конгресі США. Так вирішив комітет журналістів, який відповідає за інформаційну політику парламенту. Розпорядження вже набуло чинності. Працівники Russia Today більше не зможуть вільно відвідувати заходи у Конгресі, оскільки компанія зареєструвалася як іноземний агент. До цього її змусив американський Мін'юст у листопаді. Ізраїльський аеропорт Бен-Гуріон не працюватиме 1 і 2 грудня. Профспілки оголосили страйк. Працівники литовища виступають проти запровадження нового муніципального податку. Персонал вважає, що стягнення неабияк ударить по їхніх кишенях. За два дні протесту скасують 160 рейсів. Виліти посадку дозволятимуть лише в екстрених випадках. 250 тисяч людей не зможуть здійснити заплановані перельоти. Пасажирам обіцяють харчування та ковдри. У Великій Британії у самому розпалі приготування до Різдва. У Віндзорському палаці невтомно репетирують святкову виставу, яку дивитиметься королева Єлизавета ІІ. А пересічні британські фермери збирають урожай ялинок для різдвяних базарів. Про передсвятковий настрій британців – Ганна Ільїних. Ці зелені красуні, вишикувані у рівнесенькі ряди, британський фермер безжально спилює для Різдва. Гай Френч – власник кількох ялинкових розсадників. Каже, зовсім не шкодує, що дерева доводиться зрубувати. Адже усе заради свята. А Різдво – це диво. Колись я був в Америці і відвідав там ялинковий розсадник. І там мені сказали, ви можете не пам'ятати, що вам подарували на Різдво, а як ви вибирали ялинку, точно згадаєте. Саме тому щороку ми докладаємо чимало зусиль, щоб наші ялинки прикрасили чиюсь оселю. Ті, що ми зрізаємо цього року, росли майже 7 сезонів. Усі деревцята після зрубу пакують у спеціальні сітки, аби вони не втратили форму під час транспортування, після чого їх відвезуть на різдвяні ярмарки, де кожен охочий вибере собі ялинку на свій смак. Передусім вдома треба переконатися, що у підставці для ялинки буде завжди волого, але головне – тримати її подалі від обігрівачів. Ми піклуємося про них чи на весь рік. Після Різдва ми починаємо обрізати і формувати кожне деревце, обертаємо і контролюємо висоту. Тож, коли ви принесете таку ялинку додому, у вашій оселі буде затишніше і тепліше. А от у Віндзорському замку ялинку вже встановили і прикрасили. У цій королівській резиденції колись грала у святкових постановках сама Єлизавета ІІ. Тепер для неї на тлі ялинки британські актори проводять репетицію різдвяної історії Чарльза Дікенса. Я думаю, що королеві дуже сподобається. Звісно, ми не знаємо, що вона подумає, але сподіваємося, що їй буде цікаво. Особливо зважаючи на те, що це відбуватиметься в одній із її улюблених резиденцій. Поринути у різдвяну історію зможе не тільки королева і пересічні британці з 16 грудня до 4 січня. А от чи завітають на свято нещодавно заручені принц Гаррі та Меган Маркл, поки що невідомо. Після весілля у травні наступного року пара оселиться саме тут, у Віндзорському замку. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Як діяти, якщо автобус перекинувся? Навчали дітей у Бельгії. Для цього облаштували спеціальний тренувальний майданчик із транспортним симулятором, на якого імітували дорожню аварію. Організатори показали, за що триматися під час пригоди та як вибиратися з автобуса. Тренери кажуть, допомагають дітям виробити відповідні вміння, щоб в екстремальній ситуації ті не розгубилися. Практичність та розкіш у Лос-Анджелесі представили автівки майбутнього. Більшість з них – утілення нових цифрових технологій. На автосалон виробники привезли електрокари, гібридні спортивні автомобілі, а також безпілотні машини. До останніх іще навіть не пристосовані сучасні дороги. Так, та зірками виставки усе ж будуть бензинові позашляховики. Для відвідувачів виставку відкриють уже завтра. Триватиме вона 10 днів.
Українські біатлонистки завоювали першу медаль на Кубку світу у Швеції. В індивідуальній гонці на 15 кілометрів киянка Юлія Джима виборола бронзу. Золото у білоруської спортсменки, срібло у норвезької. За крок до п'єдесталу фінішувала наша Валентина Семеренко. У неї четверта позиція. Сьогодні нагороди виборюватимуть хлопці. Позмагаються у гонці на 20 кілометрів. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося вже о 17 годині 40 хвилин і поговоримо про інформаційний четвер у цілому. На все добре.